За останніми даними, у слідчому ізоляторі знаходяться вже 22 особи, яким обрали запобіжний захід у вигляді арешту після кривавих подій 26 січня біля облдержадміністрації. Деякі родичі арештованих до сьогодні нічого не знають про їхню долю. Мати одного з молодиків, яка у неділю втратила зв'язок із сином, звернулась до журналістів по допомогу. Жінка хвилюється через стан здоров'я сина. Він хворий на цукровий діабет, отже має регулярно приймати інсулін. Тетяна Михайлівна не показує обличчя. Жінка побоюється можливих репресій з боку керівництва державного підприємства, на якому працює. Розповідає, що вранці 26 січня її син Костянтин молився з іконою біля міськради, а потім пішов до облдержадміністрації. Увечері жінка дізнається телефоном, що він в міліції. У райвідділку дозволили зробити один дзвінок. Он сказал, да, меня побили. Я говорю, тебя сильно побили? Он сказал, не очень. Следователь сказала, что не волнуйтесь, так как он инвалид третьей группы по диабету, у него маленький ребенок, все будет хорошо. Скорее всего, что его даже отпустят. Де зараз син, Тетяна Михайлівна не знає. Жінка дуже хвилюється за здоров'я Костянтина. Він інсулінозалежний, а в те, що її дитина штурмувала обладміністрацію, відмовляється вірити. Він миролюбивий і віруючий чоловік. Я ніколи в житті не повірю, щоб він мог там брати якісь камні, бросати, ну і там драться тим більше, тому що він інвалід. Євген Бардаченко з Віталієм Хлусовим зникли ввечері 26 січня на вулиці Сірова. Після тривалих пошуків батьки дізнались, що діти в міліції, а потім у теленовинах побачили їх у наручниках. Його побачила, сина свого, в наручниках, як преступника завели в суд. Никогда он не состоял ни в каких движениях. Может, они где-то рядышком проходили, но они вообще ні в мітингах, ніколи не участвували. За фактом подій під облдержадміністрацією на сьогодні заарештовані і перебувають у СІЗО 22 особи. У прес-службі обласної прокуратури журналістам повідомили, від затриманих скарг поки не надходило, і щодо них у СІЗО тортури не застосовуються. Про розвиток ситуації процесуальні керівники обіцяють інформувати ЗМІ додатково. Євген Коптєв, Олександр Дубина, новини 11 каналу.